ВВ-боєць, і зараз цим однозначно буде користуватися Володимир Симонян. Видно, що насправді по очах вже видно, що ситуація Дмитра Падалки загрозлива. І це вже напевно кінець для нього. Саме так. Ну, звичайно, жоден справжній боєць не здасться. Хеліо Грейсі мав дві поламані руки і змагався з Кімурою, але насправді просто вичікує зараз Володимир Симонян, просто вичікує на оцей от останній удар. І удар цей може бути дуже плачевним для Дмитра Падалки. Хоча хто його знає. Можливо, боротьба перейде у партер і проведе залам. Але очікувати цього, звичайно, не варто. Не знаю, як вам, глядачі, але принаймні мені видно. От саме на це і чекаю. Чекаю Володимир Симонян. Раз. Я нормально, каже Дмитро Павелка, поставивши ноги, так, щоб трішечки не похитуватись. 5, 6, 7, останавливайся. 8. Жорстче руки. Руки жорстко. Пробує показати зараз рефері, що він спокійний, що він може. Але відчувається вже тут, що ну, такого роду удар, стрейкік, він видно, що зараз як хижак насправді Володимир Симонян вибирає оцей ракурс, якого провести удар, але вирішив вкласти свого супротивника у партер, бо насправді і це можливо правильне рішення, бо зараз вклавши його у партер, можна очікувати, що йому дуже просто буде вийти в позицію маунту. Йому дуже просто буде сісти на груди своєму супротивнику і просто розбити його. Розбити його згори. Бо руки, як бачимо, у вірменина сильні і довгі. А по команді. Бой! Дмитро Падалко вже не дуже контролює ситуацію. Кожен з цих ударів є болісним для ним. От зараз, як бачимо. І тут почнеться зараз. Хоча молодець, Дмитро, молодець. Якщо хтось з вас, шановні телеглядачі, змагався у такого виду боях, то знає, що після нокдауну будь-яке утиснення голови або будь-який удар стає болісним і, скажімо, стає от. Насправді будь-який дотик він відчувається архісильно. От саме на цього і хоче Симонян зараз розбивати його згори. І рефері не буде давати йому такої можливості. Насправді дуже правильно не буде давати такої можливості, оскільки це вже перетворилося на свого роду таке невеличке побоїще. Що ж, шановні телеглядачі, ще один яскравий бій. От насправді цей бій був дуже яскравий, тому що в ньому ми бачили сутність змішаних бойових мистецтв, яка полягає у тому, що один швидкий і влучний удар, а він може вирішити усю справу. Якийсь дивний, от зараз бачимо на повторах, що Симонян чудовий ударник, але бачимо те, що у нього і нокаутуючий удар, ну, тобто принаймні нокдаун був. Отже, добре себе показала команда ТСК. Насправді вся ситуація. Насправді вся ситуація закінчилася тим, що виграє Володимир Симонян за технічний нокаут.